Італійські медики завдяки рідкісній та ризикованій операції врятували ногу українській пацієнтці. Лікарі наважилися пересадити жінці донорську кістку. Кошти на операцію допомогла збирати українська громада в Італії, адже після страшної аварії кінцівку планували ампутувати. Катерина Нестеренко бачилася і зі щасливою пацієнткою, та зі сміливими хірургами. Її репортаж про надскладну операцію дивіться просто зараз. Тут лікарі спочатку не давали шансів взагалі ніяких, що я прийду до тями, бо одна лікарня відмовилася від мене. Рік тому Тетяна приїхала до Італії. Хотіла заробити гроші на квартиру для неї з сином. Мрії молодої жінки зруйнувала нічна аварія. До цього відділення швидкої допомоги у Неаполі українку привезли без тями. Мотоцикл, на якому вона їхала, врізався легковий автомобіль. Коли лікарі побачили її тут із численними переломами та втратою крові, в один голос заявили – її врятує лише диво. Першим рішенням медиків було ампутувати ногу, адже Тетяна зазнала надто багато ушкоджень. Але хірург Антоніо Д'Амато вирішив ризикнути і пересадити кістку з неживої людини. Головну операцію ми робили майже день, пересаджували гомілкову кістку, якої бракувало. Ми закріпили її між коліном та стопою за допомогою вкрученої бляшки. У ті місця, де поєднується її кістка з пересадженою, ми вживили стовбурові клітини, взяті з таза дівчини. Операція тривала 13 годин, над нею працювали семеро медиків відділення. Найбільшим страхом лікарів під час операції було те, що із негативним резусом крові Тетяни пересаджений матеріал міг просто не прижитися. Тетяна вірить, що незабаром зможе ступити обома ногами на землю. Я взагалі вважаю, що мені дуже сильно допоміг Бог, дуже сильно. Так як я попала, і такі були сподівання, і те, що виходили, казали моїм друзям, і ми не знаємо, що до вечора вона виживе. В Україні в Тетяни залишився 12-річний син. Жінка мріє привезти його до Італії, але процес отримання дозволу на проживання довготривалий. Зараз виходжу для Тетяни гуманітарний дозвіл на проживання та оформлення інвалідності. Згодом вона зможе зробити документи і для сина. Медики кажуть, у лікарні Тетяна проведе ще декілька місяців, а до справжнього першого кроку має минути щонайменше рік. Катерина Нестеренко, Альберто Дарія з Неаполя. Спецкор 2+2.